З дипломом, але без роботи. Після закінчення вищого навчального закладу рівненська молодь не може працевлаштуватися. В основному це юристи, менеджери, економісти, вчителі. Цих спеціалістів, за даними Центру зайнятості, 150 на одне робоче місце. Як змінити невтішну статистику, міркували за круглим столом чиновники, роботодавці та освітяни області. Досить тривожна ситуація в тому, що відсоток безробітних випускників, на жаль, в останньому році став більше. Але поряд з тим, відсоток або частка випускників, які були працевлаштовані, теж збільшився. І тому і проблема є, і є відповідні результати по вирішенню. Та проблем все ж таки більше. Серед них створення першого робочого місця. Роботодавці неохоче приймають вчорашніх студентів, бо ті без досвіду. Є місце і складнощам з житлом у молоді. Подекуди оренда помешкання дорівнює заробітній платні. У нашій області лише 2% вакансій із зарплатою вище середньої. А в село, де не вистачає спеціалістів, їхати не хочуть, навіть за направленням. Здавалося б, питання працевлаштування молоді можна вирішити з новим законом про зайнятість населення. Він набув чинності 1 січня. Та про його ефективність говорити зарано. Випускники вищих навчальних закладів, вищих курсів мають право проходити стажування на підприємствах, організаціях, роботах під час вільного свого стажу на протязі 6 місяців. Ця практика буде заноситися у трудову книжку. Правда, не вирішене питання, чи будуть їй платити на цих 6 місяців заробітну плату і за що вона повинна жити. А ще нагальна проблема сьогодення – профорієнтація. Молодь, не маючи професійної спрямованості, вступає у вище, не враховуючи попиту на ринку праці. Або ж, отримавши вищу освіту, вчорашні студенти розуміють, що за спеціальністю працювати не хочуть. Введено зовнішнє незалежне оцінювання, хоч це є дуже позитивна річ, але можливість того, що подавати документи в різні вузи, причому на різні спеціальності, призводить до того, що якщо проаналізувати, то спрямованості не видно. Якщо одна дитина подає абсолютно на різні спеціальності, в різні вузи. Натомість є попит на робітничі та технічні професії, а спеціалістів не вистачає. А ще на підприємства області потрібні фахівці, яких вищі Рівненщини не готують. Якщо зосередитись на джерелах заповнення вакансій з числа інженерно-технічного персоналу, то на даний час, на жаль, у Рівному і Рівненській області немає такого вищого навчального закладу, який би міг нам підготувати випускників саме з вищою електротехнічною освітою. Щоби нормативно врегулювати питання працевлаштування молоді, учасники круглого столу ухвалили відповідну резолюцію з рекомендаціями управління освіти, вищим навчальним закладам, центру зайнятості. А от результат дієвості цього документу покаже відсоток працевлаштованих. Анна Махно, Юрій Кобів, новини Рівного.